Я хочу звернутися до Верховної Ради України. Дякую вам за те, що про мене не забувайте в таких складних обставинах. Я теж дуже сумую за вами. Не було одні хвилини за всі ці роки, щоб я не думав за Україну, щоб я не боровся за Україну. Я вдячний вам за підтримку. Я залишаюсь патріотом і вдячним громадянином України. І хочу вам казати, наша перемога незабаром обов'язково буде. Міжнародна ситуація, за якою я слідкую, дуже багато інтерв'ю надаю іноземним медіа і іншим джерелам інформації, вони теж показують, що ми обов'язково переможемо, якщо будемо разом, якщо ніхто не розхитає нашу єдність. І в тому сенсі я вважаю, що ми всі маємо згуртуватись довкола президента Зеленського. Ви знаєте, що точно те ж саме вимоги про вибори були головними інструментами боротьби Росії проти нас, коли ми організували гібридну атаку на Грузію. Те ж саме відбувається зараз в Україні. Дякую за те, що ви приймаєте резолюцію. Ми отруїли тут важкими металами. Росія вимагає, щоб мене не звільняли, тому що всі звинувачені тут абсолютно фальсифіковані, але для Росії я ворог, і для Росії моє покарання це є питання принципу. Але я дуже на вас сподіваюся і дякую за те, що ви знайшли час для мене. Я буду служити Україні, я буду служити і Грузії, звичайно, нашим відносинам, і ми разом змінимо цей регіон. Дякую вам за це. І слава Україні!